четвер, 10 листопада, ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Депутати обласної ради стали до праці. Про перебіг 8-ї сесії у випуску новин. Пожежа у гуртожитку врятована 12 мешканців, ще 30 евакуйовано. Не лише почитати, а й послухати. Книжку миколаївської письменниці презентували у новому форматі. Різнобарв'я кольорів, 500 сортів фіалок миколаївці зможуть побачити під час традиційної виставки. Сьогодні відбулася чергова 8-ма сесія Миколаївської обласної ради. На порядок денний було винесено 41 питання. Там працювала наша знімальна група. Чи вдалося розглянути депутатам заплановані питання? Дивимось далі у сюжеті. Після минулого засідання, що фактично було зірвано, очікували на те, що голова обласної ради Вікторія Москаленка складе свої повноваження. Проте цього не сталося. Це питання навіть не було включено до порядку денного, хоча його і змінили. Але несподіванки таки сталися. Спочатку ніяк не могли розпочати реєстрацію депутатів. Не працювала електронна система. Обрали лічильну комісію, і вона встигла трішки попрацювати. Проте техніка запрацювала, і стала відома кількість народних обранців, які з'явились на засідання сесії. Наступною несподіванкою став доволі емоційний виступ голови Миколаївської облдержадміністрації. Олексій Савченко напередодні встиг поспілкуватись з представниками громадських організацій і нагадав депутатам та керівникам управлінь, на що він з перших днів свого призначення робитиме акцент. Мабуть, я багато ще не зробив, але я наголосив на тему, що саме я буду займатися боротьбою з корупцією. Саме я буду питати усіх, чому так? І перш за все я ставлю себе на меті – це сповнення бюджету. Я хочу зробити те, що до сьогоднішнього дня кожен з вас, я це кажу вам відверто, кожен з вас не зробив. Виступ очільника області підтримали активісти. Далі губернатор сесійний зал залишив. Депутати нарешті почали працювати. Після нагальних апаратних питань почали розглядати питання про стан доріг, яке за пропозицією депутата Тетяни Демченко було включено до порядку денного під номером 1. Дійсно колапс, гроші є, доріг немає, використання мізерне. Пропоную прийняти депутатський запит. Рішення по депутатському запиту слідуючої редакції. Перше. Вважати ситуацію у Миколаївській області щодо стану доріг, освоєння бюджетних коштів, виділених з державного та місцевих бюджетів на ремонти та експлуатаційне обслуговування автомобільних доріг загального користування катастрофічною. Депутати пропозицію своєї колеги підтримали, а от звіт про підготовку до опалювального сезону та роботу «Миколаївоблтеплоенерго» викликав чимало запитань. Ситуація затримки пуску тепла залишила неприємне враження. «Миколаївоблтеплоенерго» на межі банкрутства. Рахунки арештовані, кредиторська заборгованість – понад 60 мільйонів гривень. Благодаря підтримці депутатського корпусу на сентябрьській сесії були виділені фінансові ресурси на погашення по заробітній платі 6,9 мільйонів гривень, які по цільовому признаку використовувати, і ми підтримали трудовий колектив. Депутати рішення прийняли, однак зобов'язали облдержадміністрацію ситуацію на комунальному підприємстві терміново виправляти. Безперечно, найочікуванішим був звіт про роботу начальника облздрави Маргарити Капусти. Її виступ зводився до того, що якби фінансування збільшили, то галузь працювала б набагато краще. Однак і зараз є чим похвалитись, зокрема оптимізацію роботи лікарняних закладів. Саме оптимізація та фінанси стали тією зачіпкою, за яку вхопились депутати. Вадим Улябін запитав про безкоштовну медицину. На прикладі лише однієї пацієнтки інфекційної лікарні він довів, що люди самі купують усе, навіть термометри. Нагадали про сумнозвісні лікарняні фонди. Зі мною підписаний наказ про співпрацю між цими фондами, лікувальними закладами та громадською організацією, яка контролюватиме їхню роботу. Тому на сьогоднішній день в онкодиспансері працює ще досі цей фонд. Працюють вони досить прозоро, претензій немає. Активісти також попросили слова, вибачившись за емоції, навели конкретні приклади неефективної роботи керівника облздраву. Многочисленні корупційні скандали, тотальні побори і вимагательства, сотні жалоб на непрофесіоналізм медиків і халатність, нежелання і абсолютне невміння руководства облздрава улучшати умови як своїх працівників, так і пацієнтів.
Красной нитью прослеживается постоянное выгораживание руководством облздрава всех коррупционеров. Частина народних обранців його підтримала. Депутат Ілля Резнік запропонував змінити формулювання рішення і визнати роботу Маргарити Капусти як незадовільну. Під час голосування колеги його не підтримали. Загалом депутати розглянули понад 40 питань. Зокрема, затвердили виділення 200 тисяч гривень на проект «Бізнес-інкубатор» для воїнів АТО. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні ж працювали і міські депутати. Позачергова сесія Миколаївської міської ради ще до свого початку отримала назву «Бюджетна». Які рішення стали пріоритетними цього разу, дізнавались наші журналісти. До початку розгляду бюджетних питань Олександр Сінкевич від себе особисто та від жителів міста висловив подяку співробітникам поліції. Напередодні вони знешкодили двох правопорушників та запобігли вибуху бойової гранати біля ринку «Колос». Почесними грамотами міського голови були нагороджені капітани Сергій Старинський, Олександр Білецький, майор Ігор Макарук та старший сержант Сергій Білик. Депутати в ході сесії додали на розгляд пропозицію про створення тимчасової контрольної комісії, яка стосується умов оренди земельної ділянки та законності будівництва на проспекті Центральному, 75А. Говорили народні обранці про зміни до програми соціально-економічного розвитку Миколаєва. Усі питання, запропоновані до порядку денного, отримали депутатське схвалення. Одним із них було рішення про заборону теплогенеруючих та енергозабезпечуючих компаній застосовувати у місті Миколаєві ціни та тарифи на житлово-комунальні послуги. Встановлені вони від 1 липня поточного року. Таке радикальне рішення ухвалили через ігнорування звернення міськради до Кабінету міністрів. Питання придбання будівлі для центру надання адміністративних послуг стало найбільш популярним не тільки серед депутатів, а й серед користувачів інтернет-видань. Адже для будівлі центру запланували виділити 12,5 мільйонів гривень, в той час як ціна продажу складала близько 9 мільйонів. Для розтлумачень причин різниці у понад 4 мільйони гривень залучили навіть експерта з нерухомості. Але загалом це питання виключили з порядку денного сесії через розбіжність думок депутатів з цього приводу. Ганна Бадіна, Олег Хусейнов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на пожежі врятовано 12 мешканців та ще 30 евакуйовано. Надвечір до оперативно-диспетчерської служби Головного управління ДСНС України в Миколаївській області надійшло повідомлення – горить житловий будинок по проспекту Героїв України. До місця події за підвищеним номером виклику виїхав черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини. По приїзду з'ясувалося, що горіння виникло в електрощитових на другому та третьому поверхах, внаслідок чого утворилося щільне задимлення приміщень. Трьома ланками газодимозахисної служби за допомогою апаратів для захисту органів дихання рятувальниками визволено 12 мешканців будинку, з них 9 дітей та ще 30 евакуйовано. На ліквідацію загоряння залучили 5 одиниць основної та спеціальної пожежної техніки та 15 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. В результаті пожежі, яка відбулася на площі 10 метрів квадратних, було евакуйовано 30 осіб. Із них 12 осіб за допомогою трьох ланок ГДЗС, із цих 12 осіб – 9 дітей. На гасіння пожежі було задіяно 4 відділення ГУ ДСНС України в Миколаївській області. Потерпілих немає. Пожежа ліквідована в тих розмірах, які набула на момент прибуття наших підрозділів. Вода зі стелі, ботанічні несподіванки та коментар підрядника. Скандальний ремонт в покрівлі будинку на космонавтів 122 знов здійняв громадський резонанс. Виконавець робіт оприлюднив світлини даху до початку ремонту. То що ж робили двометрові зарості камушу на даху п'ятиповерхового житлового будинку? Розбирався Олександр Гордієнко. Нагадаємо, мешканці славнозвісної будівлі б'ють на сполох через незакінчений ремонт покрівлі. Люди стверджують, що підрядник, виконавши основний фронт робіт, кудись подівся, так і не доробивши роботу, яку почав. При цьому під час дощів мешканців верхніх поверхів постійно затоплює. А от підрядник має дещо іншу точку зору. В августі місяці, коли ми вийшли на об'єкт, по всій кровлі рос камиш вроз чоловіка. Дуже багато кабелей, зв'язі, интернета. Все это находилось в хаотичном порядке. Вентканалы разрушены, парапеты разрушены. Підрядник розповідає, що вже на початку ремонту стало зрозумілим – об'єм необхідних робіт вдвічі більший, аніж очікували. Тож, після вирубки комишу, демонтувавши старе м'яке покриття та стяжку, робітники залили нову основу, після чого покрили її першим шаром рубероїду. На сьогоднішній день виконуються роботи по демонтажу
старого железа, прогнившего, и устройство нового железа по периметру дома. А почему была остановка в рабочем процессе? И технологическая остановка. У нас есть проект производства работ, который мы выполняем, по которому мы работаем. Мы выполняем требования ППР на этот дом. Кінцевий термін завершення ремонтних робіт – 30 листопада цього року. Наразі виконано близько 80% робіт, але… Ніхто не буде платити, де жильці були 16 років. 16 років в них криша біжала. Я показав фотографії, в якому стані кровля. 16 років кровля у них біжала, сьогодні пройшла підрядна організація, і хтось хоче за счет підрядної організації зробити ремонт в квартирі. Ну, это просто невозможно. Ну, это непорядочно со стороны отдельных жильцов. За тим, що з'явиться раніше повноцінно відремонтований дах чи нові візерунки на шпалерах та стелях, будуть спостерігати наші кореспонденти. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сучасні тенденції розвитку туризму під такою назвою в Миколаєві відбулась четверта науково-практична конференція. Цього разу її учасники обговорювали основні надбання за рік, нові проекти, що вже стартували чи в стадії розробки. Втім, головним стало питання кулінарного бренду Миколаєва. Щорічну туристичну конференцію організовують саме восени, аби підбити підсумки року, що минає, та презентувати нові проекти, які вже наступного року вийдуть на туристичний ринок Миколаївщини. Презентували два проекти – так званий сільський зелений туризм «Істоки» та велотрасу «Миколаїв-Ольвія-Очаків». Обидва створювалися без державної підтримки, як кажуть, на голому ентузіазмі їх ініціаторів. Один вже працює, це «Істоки», а інший тільки планують. Тому ми і запросили всіх учасників конференції доєднатися, допомогти, тому що в чистому вигляді волонтерський проєкт. Зроблено дуже багато. Конференція об'єднала всіх, хто вже займається туристичним брендом Миколаєва та області, чи збирається пов'язати своє життя з популяризацією нашого регіону на теренах України та за її межами. Окрім науковців, студентів та теоретиків, гостями конференції стали практики туристичного бізнесу Миколаївщини, власники турагенцій, екскурсоводи тощо. Будь-яка конференція цікава тоді, коли багато практиків. Сьогодні ми запропонували нашу конференцію як площадку для зустрічі практиків, які займаються створенням, формуванням кухні, миколаївської кухні. І ми зробили на цьому наголос. Юрій Любаров – один з тих, хто займається розробкою кулінарного бренду Миколаєва. Пан Юрій ознайомив присутніх з десяткою кулінарних шедеврів, які мають теоретичні підтвердження, що їх створили саме в нашому місті, і як ці страви вписуються в так званий культурний код Миколаєва. Самое николаевское блюдо – это, конечно, бычок во всех его проявлениях, причем особый бычок – наш лиманский. Не пресноводный азовский, не соленоводный черноморский, а именно лиманский. И, конечно, бычок должен стать такой основой николаевского бренда. И жареный, и соленый, и вареный, и пареный. Ну, в общем, и в качестве памятников, и статуэток. В общем, это может быть брендом. Після пленарної частини всіх присутніх запросили на надзвичайну паузу – юшка-брейк. Гостей пригощали так званою юшкою по-миколаївськи, рецепт якої придумали та власноруч приготували студенти 5-го курсу факультету «Готельно-ресторанна справа». Уху ми варили 2 часа, да? 2 часа ми варили уху. Туди входить толстолоб, карп зеркальний, картошка, морковка, лук. Чеснок, як все, як звичайно, ну, звісно, без секрету не обійдеться ні одне блюдо. Хлопці придумали рецепт ще на першому курсі. Юшка так сподобалась студентам та викладачам, що стала майже кулінарним брендом університету. Ми готуємо на День туриста і так по праздник, коли нас просять. Нам предложили, ми согласились. Нам самим це цікаво, як би, навчити вам і парней теж. Молоде покоління. Молоде покоління, так сказати. Учасники конференції відзначили смак та своєрідний брейнштормінг організаторів. Тому, можливо, юшка по-миколаївськи від Дмитра та Дениса стане одним з кулінарних брендів Миколаєва. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
До Дня української писемності кафедра загальної та прикладної лінгвістики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського влаштувала захід «Мова вдосконалює серця». До аудиторії вишу запросили студентів інших закладів та учнів загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Традиційно до Дня української писемності науково-викладацький колектив кафедри загальної та прикладної лінгвістики пропонує усім шанувальникам рідної мови взяти участь в урочистих заходах. Цього року студентам та учням запропонували написати творчі есе. Вона теж буде називатися «Мова вдосконалює серця». Переможці цього конкурсу будуть нагороджені, а кращі твори, вірші будуть надруковані в періодичних виданнях міста Миколаєва і на сайті університету. До учасників заходу звернулися викладачі університету. Вони наголошували на необхідності знати досконало свою рідну мову та пишатися своїм українським корінням. Моя спеціальність – прикладна лінгвістика, він є дуже важливим для нас, тому що він висловлює думку про те, що українська мова саме зараз відроджується і молодь бере в цьому активну участь. Мова – це те, що на середині, вона допомагає нам спілкуватися з оточуючим світом та допомагати іншим людям. Окрім творчої роботи, учасники могли вільно поспілкуватися з викладачами, дізнатися цікавинки життя університету. Сьогоднішній день – це не тільки гарний привід віддати дань поваги українській мові, але ще й гарна нагода познайомитись з новими, цікавими особами. Тематична виставка книжок «Історія української мови» та актуальні питання сучасної літературної мови допомогла учасникам пригадати її виникнення. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова відзначила 135-річний ювілей з дня створення. У стінах книгосховища відбувся урочистий захід. Історія бібліотеки сягає своїм корінням у 19 століття. Тут зберігаються рідкісні та цінні видання. Найстарішою книгою в бібліотеці є франко-італійський словник 1686 року. Не менш цікавими будуть для відвідувачів і Біблія 19 століття та старовинне видання Фауста, прикрашене гравюрами Енгельберта Зейберца. На сьогоднішній день сформовані колекції книг. Это коллекция старопечатных изданий, коллекция периодических изданий 18-го, начала 20-го столетий. Для зручності користувачів бібліотека оснащена комп'ютерами та має 4 Wi-Fi-зони. Бібліотека рухається в ногу, як то кажуть, із часом, поряд з традиційними виданнями, з книжками, періодичними виданнями. В фонді представлені і електронні видання, аудіовізуальні видання. Також на базі бібліотеки діють безкоштовні курси підготовки IT-спеціалістів в рамках всеукраїнського проєкту «Технологічна нація». Будь-хто, маючи вищу освіту, матиме змогу освоїти дану спеціальність. За період свого існування бібліотека багато разів отримала відзнаки і нагороди різного рівня. Бібліотека колективно нагороджена грамотою Кабінету міністрів України, Верховної Ради, відзнаки великі. Ми завжди участвували в міжнародних конференціях. Побували і на стажуванні, і в Америці, побували в всіх передових країнах, де розвивається бібліотечна галузь. І сьогодні ми з гордістю святкуємо це свято. За 135 років бібліотека імені Олексія Гмирьова пройшла довгий шлях і до сьогодні залишається культурним осередком міста Миколаєва. Олена Спірігова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Молода миколаївська письменниця Ангеліна Кріхелі представила своє видання «Знайда» в новому форматі. Тепер цю дитячу казку можна не лише почитати, а й послухати. Презентація аудіокниги відбулася в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Озвучити власну книгу письменниця вирішила вперше. До цього її спонукала випадково побачена ситуація на вулиці. Сразу после презентации, через несколько дней презентации печатной версии, вышла на улицу, шла по дороге, увидела мамочку, которая ведет девочку маленькую, рассказывает ей сказку, а девочка идет на ощупь. Очевидно, либо слепая, либо слабовидящий ребенок. Вот. Ну, я, собственно, подумала, я же не все сделала. И решила, что аудиокнига необходима. Два місяці роботи перетворили паперове видання на аудіоказку тривалістю в 2 години. За рахунок того, що автор сама озвучила всіх дієвих осіб, письменниця зуміла донести всі первинні емоції до слухача. В сюжет книги полягла історія цуценя, який загубив свою матір. Та відправившись на її пошуки, разом з пригодами він знайшов і нових друзів. Когда я только узнал, что эта книга вышла, она меня очень сильно заинтересовала. Мне прям хотелось прям сразу почитать ее. Поинтересоваться,
конечно, у них их поведение такие смешные, добрые. Очень много доброго, то есть учат тому, что надо любить своих родителей. На презентації автор передала примірники аудіокниги до спеціалізованих закладів для дітей з вадами зору. Ця книга, вона буде знаходитися у нас в відділенні і буде таким маленьким кусочком приємного досугу, який проводять діти у нас в відділенні. Звісно, ми будемо на аудіоносителях її ставити, пропонувати слухати. Я думаю, що їм буде дуже цікаво. Також автор розповіла про подальші плани стосовно роботи над книгами, адаптованими для дітей з вадами зору. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся конкурс масажу. У рамках фестивалю «Живи здорово» за звання кращого майстра змагались учасники із різних міст України. Подібний захід у Миколаєві організували вперше. Ідея проведення фестивалю масажу належить представникам місцевої школи здоров'я та Чорноморському національному університету імені Петра Могили. Профессиональна асоціація масажистів України в співпраці з вузами ряду городів проводить такі от фестивалі і конкурси масажистів. Мета конкурсу – це ознайомлення студентів із новими видами та методиками масажу і популяризація здорового способу життя. Масаж – як один із основних методів реабілітації, встановлення втрачених функцій, як метод підвищення здоров'я. Серед учасників були як дебютанти, студенти даного університету, так і професіонали. Програма конкурсу включала дві номінації – це класичний масаж і техніка, вибрана на розсуд майстра. Я вибрав тайський, там час. В час входить, опять же, выход из массажа. Вообще еще в тайский массаж должно входить омовение ног. Жюри оценивало участников за певними критериями. Это вміння приемов массажу и как ними володіють студенты, вміння почати сам сеанс масажу, приготувати робоче місце, співвідношення різних прийомів у сеансі масажу, вміння рухатися біля робочого місця. У перервах між виступами учасників проводились цікаві майстер-класи, на яких відвідувачам фестивалю розповідали про секрети масажної справи за допомогою спеціальних предметів. Подивимося, як спеціалісти працюють, може для себе візьмемо щось нового. Сподіватимемося, що такий конкурс проходить у Миколаєві не востаннє, і заходи подібного роду стануть доброю традицією. Олена Спірігова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні розпочалася перша виставка в цьому сезоні. Щорічно протягом 5 років Миколаївський клуб «Південна фіалка» влаштовує виставку квіткової краси. На виставці клубу любителів фіалок близько 1500 сортів. Це ретровиди, стандартні квіти, мініатюрні, новинки. Організатори запевняють, тут можна побачити як поширені екземпляри, так і рідкісні квіти. У мене доволі велика колекція, я займаюся вже 8 років квітами. Їжджу на виставки, не тільки в Миколаєві виставляю колекцію, вже була в Одесі. От сьогодні дощ йде, а в нас все одно повний зал народу, всі прийшли любителі. Ми їх чекаємо, хочемо похвастатися своїми досягненнями, новими сортами. Дон Жуан, Серце Матері, Амазонка, Цар Горох – ці сорти нещодавно з'явились в Миколаєві. І відвідувачі виставки мають унікальну нагоду побачити їх першими. Все, що нове виходить, все стараєшся приобрести. У кожного якісь там рюшечок, там якісь п'ятнишки, там щось ще. Ну, в общем, все хочеться мати в своїй колекції. Виставку відвідують не тільки любителі фіалок, а й звичайні поціновувачі краси. Містян з фотоапаратами тут не менше, ніж шанувальників східної рослини. Вони намагалися зафільмувати кожну квітку. У нас не так багато в місті можна дати хорошої інформації. Якщо щось по телевізору дивитися приємне, то що порадує людей, то, звісно, ці виставки – великий плюс для нашого міста. Колекціонери не тільки показують східну красу, а й продають її. Крім цього, готові надати пораду по догляду за фіалками. Я не перший раз, я посещаю практично всі виставки. Фіалки люблю давно. Вначале мне не получалось их выращивать, а потом консультации девочек, и сейчас нормально. Их такое многообразие, такое количество, что не всегда есть возможность все это поместить в квартире.
Один відкриття виставки організатори влаштували безпроіграшну лотерею. Розігрували різноманітні сорти фіалок. А щоб розіграш був чесним, білети витягували діти. Триватиме виставка фіалок до кінця тижня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, 4 листопада. Я прощаюся з вами і бажаю вам усього найкращого.